Всім привіт, дорогі друзі! З вами Евроденсінг. І так як ви бачите, сьогодні я буду не один, а так як ви просили, багато хто мені писав в приватні повідомлення, що ви хочете ще раз побачити Марго. Тому, дорогі друзі, цього разу у мене Марго. Але перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, скажіть, чи нас чути, чи нас видно, бо іноді бувають різні фази старту, як то кажуть. Тому спочатку напишіть нам, будь ласка, чи чути і видно, і тоді ми розпочнемо нашу розмову про що там. Про перший полуфінал. Так, і відразу і про другий поговоримо, і про перший. Тому так, ви спочатку напишіть, бо я бачу, що вже люди підключаються, але поки що ніхто не пише, чи чути, чи видно. Ви напишіть, будь ласка. А то я переживаю. Хоча я можу навіть сам перевірити на Ютубі, але це буде дуже сильно кричати. А я не хочу, щоб воно кричало відразу. Але ти знаєш, що це вже також затримка на Ютубі, то має бути так. Чекайте. Так, все, мені бабуся написала, що видно. Хорошо, і чути, да? Ну, добре. Тоді можемо розпочинати. Ой, чому мене мікрофон не посередині? О, добре. Отже, друзі, сьогодні нам показали порядок виступів першого і другого півфіналу Євробачення 2026. Ну і щоб не затримувати ані вас, ані себе, ані Марго, давайте відразу переходити, скажімо так, до діла. А от, погнали. Так, маємо, дивіться, відразу перший півфінал. Я дивився відео, я розумію, що Марго ще не дуже. Мені якраз скрина достатньо. Да. Я працюю, я ворк. Так. Дивимося. Перший відкриває перший півфінал Сатоші Віва Молдова. Тобто, це буде потужно. Вони люблять, до речі, Даб-6 ставити першими, там, або в перших номерах, бо це дуже класно зажигає. Звичайно. Я б, можливо, поміняла Сан-Маріно з Молдовою, щоб ярко закрити, бо Сербія закриває дуже депресивно. Це, знаєте, таке закриття, про якщо чесно, я не очікував, що Сербії поставлять останнього, якщо чесно. Молдову точно побачать. Ну, Сербії, може, вже хтось піде спадки, бо там Сан-Маріно, Літва. Ну, да. Але, дивіться, відкриття у нас буде, як завжди, феєричне, веселе, адреналін. Дивимося далі. Фелісія, Швеція поставили біля себе. Да, біля себе поставили таких одних з фаворитів цього півфіналу. Я взагалі в шоці. Я думав, що їх якось розкидають, типу, цих фаворитів. Ну, і у них, умовно, руханка. Ну, так і виходить. Але я ж кажу, це шок. Ну, Фелісія, ну, знаєте, для мене, якщо чесно, в півфіналах аж так оце порядок виступів не дуже, знаєте, якусь там сильно роль грає. Це у фіналі вже, типа, порядок виступів грає роль. Так. Людей. Так, а в півфіналах це їх 15 людей, ну, типу, що, якби... 2 години це все дійство відбувається. Так. Всі витримують, поки ти бачиш, що це перший півфінал, це взагалі відкриття Євробачення, то всі будуть точно дивитися. Але дивіться, тому і Молдова, і Швеція, як для мене, ну, це спокійний прохід, тобто вони собі не будуть взагалі заважати, як на мене. Марко, що ти думаєш? Бо все одно у Молдови є трошки етно, а шведи – це прям попса. Це різні цільові, напевно. Бо умовно, моя душа більше до Молдови, і мені ніби Швеція там не заважає. Ну, я погоджуюсь, цілком погоджуюся. Далі Хорватія, класні дівчатка. Я так себе скажу. Для мене це просто, знаєте, я від Хорватії цього року інше. Що вони вийшли після, знаєте, такого маленького флопа свого. Але тут, вау. І дивіться, і знову поставили біля себе. Так, Україна, ми знаємо, що Україна виступає під номер 12, ми ще до цього дійдемо, поки що говоримо про перший півфінал. І якщо чесно, не знаю, як тобі, Марко, але також це одні такі з фаворитів по півфіналу. Ну, мені
Хорватія після 2 зажигательних пісень якраз хорошо, вона балансує. Умовно, якщо б Так. там була Греція, то ти б трошки вже устав. Це Мгм. Знаєте, або там, типу, якийсь навіть Сан Маріно, все одно, знаєте, типу, яка б Сан Маріно не була пісня, наприклад, може комусь сподобається, звичайно, чи не кожен, я тільки кажу за свої думки. Сан Маріно, воно також, знаєте, веселе, трішки занадто. А тут, кстати, цілком гарно розбавлено, знаєте, да, навіть потім етно. Греція і Португалія з Грузії Так. теж умовно через одну так іде. То не Мгм, мгм. Тобто, знаєте, цілком воно гарно. Ось, а Хорватія дуже виділяється, вони помпезні. Так, от я погоджуюсь, вони реально будуть виділятися. Вони такі, все одно 2 веселі зажигаючі пісні, тобто я маю на увазі Молдова і, а тут буде більше такий, знаєте, такий ліричний такий номер, тим паче, що дівчата, що вони змінюють свій, виступ, тобто будуть змінюватися, і будуть подобно ще, знаєте, більше таким комічним і таким відьмінським. Тому цікаво буде, тому це взагалі інші вайби. Добре, після Хорватії йде Греція. І я також Ой, в шоці, мене тому що з це Греції- 4-й номер, на початку одні фаворити. Це взагалі шок. У мене з Греції взагалі, знаєш, це емоційні гойдалки. Мені дуже не подобалося, я слала вам какашечки, Я пам'ятаю. переключала і не могла слухати, а зараз така, ні, ну, клас, фінал, отлично. Дорогі друзі, я собі уявляю, знаєте, Марго мені така пише, ми просто маємо свій чат, спілкуємося, і Марго каже, я не розумію, це, каже, ти в Греції, каже, це ферто, каже, ну що вони не... А я кажу, Марго, почекай, ти послухаєш декілька разів, десятків, і будеш така, знаєш, перто. Да. Ну, добре, що Греція не біля Молдови, бо ну, там і це співпадає. Так, це правда, це правда. Та ну, ні, це фінал, Да, ми розуміємо. це я кажу, що я на початку дуже хейтила, бо мені не зайшло. А зараз, да, така... Так, да, це ж звичайно. Якщо чесно, ну, я б не хотіла, щоб Греція виграла все Євробачення з цією піснею. Не виграє, я Просто думаю, точно. я не фанат, коли такі пісні виграють. Але думаю, він там в топ-5 залетить, може в топ-5. Так, але я думаю, що не виграє точно. Але, дорогі друзі, ми це просто говорили про те, що Марго раніше не подобалося, але фінал це 100% Греція, це якби ніхто не сперечається про це. Добре, дивимося далі. Португалія, знаєте, так розбавили. Я люблю Португалію. Віддам тобі голос Португалії, бо це тільки сказати, що ти любиш Португалію, давай, розкажи свої думки. І насправді багато єврофанів, і ті, хто там не єврофан, а просто дивиться Євробачення, вони теж люблять таку музику Португалії. Вони завжди несуть свій вайб, і він досить багато має поціновувачів. Тому, ну, не знаю, чи з урахуванням цього року сильного достатньо, що прям вони можуть вирватися в фінал, але я їх буду там чекати, бо я люблю таке. Я з тобою погоджуюся. Знаєте, Португалія – це одна з країн, яка кожного року, знаєте, не дивиться, що там люблять єврофани. Чи вони люблять веселе, чи вони висилають те, що їм подобається. Опера третій раз перемагає, давайте відправимо Сує. Да. І це мені Португалія подобається, що вони не зраджують собі, вони не висилають, знаєте, просто якісь там потряски, бо то, що це люблять єврофани, вони не висилають, там, не знаю, просто якісь танцюльки або поп, тому що також подобається іншим людям на цілому світі, вони висилають те, що вони вважають за потрібне. І це мені дуже подобається. Знаєш, коли Україна там фолькс, там рок або з іншим стилем змішано, всі казали, знову цей фольк з чимось. Португалія, я не знаю, 3-й чи 4-й раз, чуть ли не підряд, умовно одні й ті ж самі балади висилає, і всі кайфують. Ну, і так само дивіться, так само Швеція. Ну, типу, Швеція висилає шведятину, знаєте, як то кажуть. Але ж все одно кожного разу проходить. Тому що у них є хороший поп, який залітає людям, а в Португалії також є свої поціновувачі, тому що за Португалією, знаєте, це, по-перше, своя мова, свій такий вайб, який люблять і в Іспанії, і в Франції, і в Італії, та навіть і у нас таку пісню. Так, їх приємно слухати. Ти навіть якщо включив просто в свій плейлист Євробачення, ти її запам'ятаєш, чисто через те, що це завжди португальська, завжди цей вайб, і він абсолютно відрізняється від всіх інших, які би я погоджуюсь. Тому, як на мене, окей, можу тільки погодитися з тим, що вони слабкіші, ніж Напа. Наприклад, мені пісні Напи подобається більше, навіть більше якось воно душевніше. А вони Напа ніби більш
досвідченіші, мені здається, таке відчуття. Да, Хоча можливо. хоча б там по створенню музики так Так, склалося кстати, враження. я Я не куплю зарядочку для компа, бо в мене зарядка для компа чомусь сідає. Батарейчика. Тому так, загалом я погоджуюсь. Типу, я навіть можу спокійно повірити в те, що Португалія цього року знову прийде, тим паче, маючи журі, дорогі друзі, маючи журі, які 100% послухають Молдову, Швецію, Ферто, і тут прийде балада, одна з таких, знаєте, ну, у Хорватії теж можна якось там на свій спосіб дати балада, але тут буде взагалі інша тема, така легка, така, скажімо так, легенький мед на вуха. Ніби ти сидиш на пляжі в Португалії, думаєш про чудове літо, яке ти провів. Дуже легка, приємна. Так, Взагалі. погоджуюся чисто. Добре, Грузія. Давай, я у тебе ще, кстати, Марго, ніколи не питав про Грузію, тому мені цікаво взагалі твоя думка про Грузію. Ти знаєш, вона на фончику прикольна, я не слухаю слова, але те, що я чула від людей, які прям розбирали тексти, кажуть, що дуже щось просте, несуразне, але кліп красивий. Якщо вони так само прикольно зроблять стейджинг зі смаком і стильно, то це може зайти. І плюс, всі єврофани, да, їх знають, що вони вигравали дитяче Євробачення. Грузія давно не була у фіналі. Питання, звісно, до тексту. Ну, я думаю, цього року ми їх не побачимо в фіналі. Бо тому що для мене якщо вони його майже зроблять нема. стильно, бо, наприклад, у Португалії буде простенько, скоріш за все, там багато людей, вони вийдуть, красиво там заспівають. Ну, Греція з Молдовою дасть жару. Ну, от у Швеції буде, я думаю, стильно з урахуванням того, що було на Мелоді. Да. Можливо, вони за счет стейджингу витягнуться там в останню десятку, знаєш, запригнуть. Я тому не вірю в Грузію, бо тому що це тільки єврофани знають, що хто такі це правда. А простий глядач навіть не вдупляє, хто це взагалі такі, а тим паче, що єврофани це 2% від цих людей. А пісня їх, ну реально, ну сенсу майже немає. Там оце одно on replay, ля-ля-ля, на-на-на. Що тут оцінювати? Ну, їх дитячі пісні там сенс. Для мене це пісня на дитяче Євробачення, не на доросле. Вони трішки дверима помилилися знову. Тому, якби це... Вони стильні і стильний кліп. Так, вони стильні, але мені здається, це просто, на жаль, не вистачить для них, щоб пройти до фіналу. Це може бути реально, не знаю, 11-12 місце, отак. Просто через те, що сильний перший півфінал дуже сильний. Тому якби тут, знаєте, не те, що прям дуже погані пісні, але реально цей півфінал сильний, і заявки просто, ну, як на мою думку, просто перекриють. Але добре, Hi from Poland. Hi, честь, він спокійний. Але добре, йдемо далі. Італія. Чесно, я не слухаю цю пісню взагалі, я навіть не пам'ятаю. Я також взагалі не слухаю. Я просто, насправді, це голосують O.J. Pool, і він там він там в десятку входить, і я така, та як? Ну, чому? Буває, завжди голосує, ти ж знаєш, по своїм дивним смакам. Але реально, я навіть не скажу, чи подобається мені ця пісня, бо я її навіть не слухаю. Абсолютно. Може, один раз там він. Мені вона не подобається. Я кажу свої реакції, це просто, ну це... Слухайте, дорогі друзі, я вам от чесно скажу, я говорив після своєї реакції на Італію з бабусі наступного ранку, і вона мені сказала, навіть вона б такого не слухала. Ну, тому якби... Верніть часи Валари, да? Да, його слухаю 50+. Ну, 50+ його слухають, ну, дивіться, моя бабуся це 50+, вона скаже, що вона його не слухає. Тому... Ми не можемо відкидати, що є поціновувачі такої музики, просто Звичайно, да, звичайно. Ну, і вона все одно в фіналі, ми тут нічого не зробимо. Так, тому якби тут навіть багато не треба говорити. Наступна Фінляндія. Ну, фаворит і рівно посередині. Так, реально людина. І дивіться, хто біля Фінляндії? Італія, яка буде, ну ви самі розумієте, Італія, і Монтенегро, тобто Чорногорія, яка також ніби й схожа по вайбу трішки до Фінляндії. Дарк є такий трошки. Але наскільки просто біля них вона буде слабкіше. А мені так подобається ця пісня. Але тепер, знаєте, я от просто дивлюся якось
Фінляндія, ну вона ж її просто закриє. Просто перекриє, як оце Ти знаєш, цунамі. з урахуванням того, що це середина, то десь, ну, якщо Чорногорії повезе, то після Фінляндії буде якийсь Антрактик і трошки накал спаде. Можливо, кстати, маєш рацію, кстати, Ну, тут так. або після Італії, або після Фінляндії буде, бо це половина там Ну, точно буде. якщо нічого не буде, ну просто Чорногорію зметуть. Ну, от реально зметуть, Фінляндія просто їх Але все закриє. одно є шанси на фінал. Після... Я коли побачив її виступ на Nordic Eurovision Party, чесно, ну це для мене просто було NQ відразу. Ну просто, ну ніякий виступ. Але потім я собі просто подумав, у неї реально була сукня така, ну, корсет, от їй було важко взагалі рухатися. І думаю, на Nordic Eurovision Party, на цих всіх препартій, чому вони мають робити якийсь класний номер? Це Їй перше, по-друге, може, знаєш, що це те, що корсет у неї був, можливо, вони там тестять теж, як в костюмах приблизних їм буде житися на Євробаченні, чи буде їм комфортно там співати. Вони ж не просто так ідуть на те в припаті, вони щось там тестять, Так. перевіряють. Тому, знаєш, я коли побачив перше сказав, що NQ, але вже в своєму відео, друзі, хто ще не бачив, переходьте, у мене там є предикшн на перший півфінал, який я вчора випустив. Я сказав, що таке даю Чорногорії шанс, знаєте, такого 10-го місця. 10-те, 9-го таке. Я вище б не знаю, що вона зможе прям затягтися, але просто дивлячись зараз, що перед нею Фінляндія, ну от тепер я не знаю. У мене Мене тепер просто, знаєш, я можу свайпнути там 4 пісні, і все одно хтось, хто мені подобається, не пройде. Ну, скажи. No. Тільки мають відтітися і половина. Дивіться, дорогі друзі, маємо 15 учасників, не проходить 5. 5, да. Ні, почекай. Ну, Італія з Німеччиною теж рахується, да? Ну, якщо, давайте так, добре, їх, дивіться, тут 15, але дивіться, без Італії і без, хто там ще? Ну, так, дивись, тоді у нас, виходить, 13 країн. 13, так, тоді з 13, да, просто з 13 просто тоді, скільки в них виходить? Тут, а чи їх 13 загалом і 15? А, боже, ми ж маємо тільки 35 учасників, господи, я завжди забуваю, що ми цього року маємо найменшу кількість загалом усіх. Мені Тому просто так, здається, Литві буде дуже важко пройти. Сан-Маріно, ну, Сербію мені просто не хотілося бачити. Ну, хоча мені подобається, ладно, ні, я в Литву не дуже вірю, хоча дуже люблю країну. І в Сан-Маріно не вірю. А хто ще один такий, що може свайпнути? Естонія, дорогенька моя, Естонія, це флоп. Я знаю, що ти не любиш. Мені просто подобаються такі пісні, знаєш, на фон саундтреку якогось, на фон, поки я працюю, і вони приємні. Ну, типа, немає такого, як з Італією, що я просто не хочу слухати, бо мені не подобається, і Грузію я, до речі, теж не слухаю. Тому для мене Естонія – це звичайна пісня, супертипова для 3 молодих красивих дівчат, які не показують тряску. Мені просто, знаєш, в 22-му дуже Ісландія подобалась. Ісландія не порівнював до такого. Ісландія це не той вайб, але коротше, просто це приємна музика на фончик, з урахуванням того, що там є Польща, Литва, можливо, їм щось перепаде. Цікава думка. Ні, цікава думка. Я якби цей. І це класно, що у нас є Марго, яка, знаєте, вона своєю думкою, я своєю. І я майже впевнений, що це Естонія, це просто прилетить як фанера на Парижі. Ну тут немає шансів взагалі. Але класно, що ми маємо людину, яка, знаєте, буде проти мене сьогодні. Я не вірю в успіх колосальний. Очевидно, ще дивлячись, який у них був стейджинг там на нацвідборі. Був дуже простий і звичайний, не знаю. То навряд чи, по-перше, вони щось змінять. Я дуже сумніваюсь. Ні, я не знаю, що вони масштабують. Але в пісні немає нічого, що сказати такого на сцені Євробачення, щоб це показати на велику сцену. Воно просто буде там нацвідбір в більшому масштабі. Тому... Добре, дивимось далі. Ізраїль. Марко, давай ти, що скажи, бо я за Ізраїль загалом не хочу говорити.
Бо я ще чекаю на, скажімо так, на одну річ, тому я за Ізраїль не можу нічого говорити. Якщо ти чекаєш, що вони зруснюють чи ні, то я не буду. Ну як? Нормальна пісня. І точно пройде, бо за Ізраїль голосують, ми це все знаємо. Загально мені подобається, що вони відійшли від балад жінок. Французька мова, до речі, дуже незвично для Ізраїлю. Пройде, в фіналі теж, напевно, щось наголосують непогане. Журі поганих менше стало, тому Ізраїль, як завжди, буде десь, може, несправедливо вверху. Да, тому окей, Марго вам розповіла. А ви, друзі, хто слідкує за моїм телеграмом, знаєте мою думку. В Ютубі я не можу казати. Через тиждень я вам розповім, чому. Добре, дивимося далі. Німеччина. Підписуйтеся, то пропустите відео. Да, правильно, друзі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Всі лінки є під цим, навіть і лайвом, або в інших. А ти вже розіграв квиточок на Джері Хейлу, то я зі своєю роботою все. 20-та, кстати, дякую, Марго. Марго, дякую. 20-та зараз у нас. Тобто у мене, вибачаюся, у вас вже 21-та. Тобто вже закінчилося приймання ваших заявок. Давай ті, хто буде до кінця цього стріму, ми скажемо волшебне слово, і вони тобі вдогонку зможуть надіслати свої, але якщо тільки вони будуть до кінця стріму. О, давайте. Кстати, дуже цікаво. Окей, друзі, хто почув, той почув. Добре, Німеччина. Як тобі Німеччина, Марго? Я думаю, що там би поміняти прапор на Іспанію і написати Spain. І це б було дуже типово. Це не очікувано від Німеччини. Але вони гарно займають нішу Іспанії. За Іспанію часто голосують. Я з тобою не можу не погодитися. Це реально, це, знаєте, копірка така з Аліекспрес Іспанія, як каже Марго. Знаєте, це, наприклад, Ночі Eurovision Party це були реально рухи з танцю слоуму від Шанель. Ну от реально, от ті, типу, як вона от падає, стає, оце ножкою вверх, бла-бла-бла. Ну це ж реально як от слоуму. А загалом пісня Фуего. Але, ну так, типічна жопотряска, як то кажуть. Але мені не подобається те, що маючи пісні в відборі німецькі, вони вибрали англійську просту жопотряску. Ну, добре, це вже їхня там думка. Ну, немає про що говорити, бо це така також країна, яка відразу в фіналі, тому якби, ну, що ми говорити. Бельгія, дорогі друзі. Мені подобається. Люблю Бельгію. О, цікаво, давай, продовжуй. Ну, знову ж таки, у мене є, ну, з Чорногорією вони не дуже схожі, але це ніби все одна зв'язка для мене. Хто ще схожий, Боже. А хто там у нас в наступному фіналі, боже, не можу згадати. От Чорногорія, Бельгія і хто ще з дівчаток? Угу. Мені ніби на одному вайбі такому дарк-поповому. Можливо, Польща, бо вона також, знаєш, типа така ніби... Польща мені теж насправді подобається. Я сподіваюся, що просто стейджинг буде не польський. Ось. Коротше, Бельгія мені подобається. Там не дуже цікава Німеччина для багатьох. Литва, мені здається, дуже концептуально мало кому зайде. І тому вона в цій зв'язці буде достатньо привертати собі увагу. Окей. Ну, то у мене думка інша. Для мене Бельгія, по-перше, вона буде... Взагалі мені навіть пісня не подобається. Вона для мене наскільки стара, знаєте, така сіра мишка, ні риба, ні м'ясо. А тим паче, перед нею є Німеччина. Я тут вже Оксана написала, що вона популярна у Німеччині, а загалом, дорогі друзі, коли я був на Nordic Eurovision Party, я здивований, бо скільки люди волали, так її люблять, наскільки, що в мене був шок, якщо чесно. Але це, можливо, просто цей вайб кейс просто Іспанії, так як ти кажеш, Марго, і через це люди просто її люблять. Але перегляди вона збирає також дуже хороші. Реально люди, я бачу, що її люблять. Можливо, це буде інакше на, скажімо так, у простих людей, але є але за Німеччину не можна буде голосувати. Так, але знаєш, просто те, що ну, мені кажуть, що саме Німеччина перекриє Бельгію саме просто своїм виступом, а потім прийде такий колоритний свій театральна Литва, і також з дітей. Тому, на мою думку, Бельгія це також не прохід.
Я боюсь, що Литва може чуть-чуть перевантажити людей, Перевантажити? що їм буде важко прям розбиратись. Знову ж таки, ми, може, недооцінюємо людей, але в глобальній масі, там скільки, 2 мільйони, мільйон дивиться Євробачення людей, їм, ну, тут або треба мати дуже гачок якийсь, у нього наче зовнішність, якесь персоналіті досить запам'ятовуючися, але пісня не має якогось, ну, знову ж таки, це на мій смак, гачка, щоб ти такий, його наче хочеться передивлятись, а от переслуховувати ніби не так цікаво. Ось таке Але знаєш, враження. може, я таке саме подумав, тому що, дивись, наприклад, навіть переможці, от, наприклад, так, знаєш, це такі треки саме конкурсні. От коли, знаєш, не просто яка там для радіо пісня, або просто якийсь поп, або денс, який ти можеш слухати кожного разу, знаєш, на повторі, а саме це така пісня, от саме конкурсна, от яка виділяється, і оцим, Але у нас, знаєш, да, ти сказав за конкурсну, але у нас же в цьому році в півфінали знову є журі. Правильно? Їх повернули чи ні? та, журі є, да. Да, то може, да, журі якраз це і Тому якби для мене просто, ну, я це нічого до тебе, це тільки моя думка. Для мене просто Бельгія, от реально вона просто ніяка. І я бачу, як вона готує номер, це буде просто 2 танцюриста біля неї. Ну, не бачу я просто такого, щоб щось воно. Да, ти просто більше бачиш ще, як вони виступають, а в мене це музика просто на фоні і Так, я розумію, так. зачіпляє. Але да, окей. Але я ж кажу, дуже класно, що в нас різні думки, і це цікаво. Сан Марино. Боже, вибачайся. А ні, про Литву ми вже сказали. Да, Окей, Сан Марино. Сан Марино. Давайте next. Це, ну, от попередня її пісня була цікавіша. Ну, вона там теж не фінальна, звісно, але просто вона була цікавіша. І чесно, навіть на всіх припарті було видно, це зараз ті, що вже відбулися. От коли вона співає Суперстар, всі такі стоять. Коли вона почала співати свою пісню 21-го року, чесно, я просто назву забув, може, ти пам'ятаєш, яка була назва? 21-му? От я майже вилетіло з голови. Ну і друзі, хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, яка була назва, саме просто назва пісні, от мене щось вилетіло з голови зараз. Але, поки ви пишете, я говорю далі. То всі були, знаєш, відразу такі прям підірвані, енергія. Більш адреналіна, точно, дякую. Да, вона реально була більше на адреналіні і на енергії. Саме Тут так. такий, ну, молодець, ти суперстар. Так, тому дякую. Боже, так, дякую. Адреналіна, так, дякую. І стейджинг там не витягне, бо стейджинг тільки гірше зробив минулого року, ну, коли вона була. Так, безпечно. Я просто не розумію, в Сан-Марино багато приходять ті, хто там не пройшов в своїх країнах і зачитуються. Маленька країна, а вона дуже сильно відома, і вона просто розуміє, що, мовник розуміє, що їй треба буде кошти докладувати до її виступу, розумієш? І якби вона там вже все проплатить, тому якби я майже впевнений, що типу, не могла вона виграти цього року, тому що пісні, які там і були ще на відборі, вони були набагато сильніші. Тому якби я нічого не хочу стверджувати офіційно, неофіційно, але це не така маленька моя думка, що можливо, все-таки там якось, зацікавлені. Да. На слово, прям. Ну просто в неї є гроші, вона може купити хорошу пісню. Ну, вона записує людьми з фіти, вона може купити хорошу пісню, вона може поставити хороший номер, і при цьому цього нема. В широкому розумінні. Може, в її розумінні це все хорошо. Так, Сан-Маріно давно не було. В минулому році було у фіналі, ладно, згадала. У мене в плейлісті авто Сан-Маріно присутня минулого року. Так. Тут я кажу, відбір Сан-Маріно – це завжди фікція. Ну, на жаль, я теж не хочу це прям стверджувати, але для мене це так воно також є. Так, я погоджуюсь. Тому якби, я ж кажу, я не хочу офіційно нічого стверджувати, але це просто для мене воно так само завжди виглядає. І це писали навіть самі артисти, які виступали цього року на відборі. Але добре, Польща.
Давай, Марго, Мені віддаю тобі подобається. слово. Ем, А я помітила, що мені от цього року жінки, які в соло виступають, дуже подобаються. Польща навіть на відборі була достатньо непогана. І стейджинг, ну ладно, там танцюристи, я не фанат танцюристів на сцені, якщо їх багато. Але пісня непогана. Якщо вони прям не перемудрять, як люблять з візуальними ефектами. А хоча, може, хай і перемудрять. Це, як знаєш, їхня візитівка, і може за це їх такі: о, клас, зараз проголосуємо. Хто знає? Ну да. І дивися, між Польщею, Польща між Сан-Марино і Лавіною, Сербією. Так, у неї достатньо непоганий, мені здається, вокал. У неї дуже хороший вокал, Мгм. прям. У Польщі нарешті нема крінжа, а я аж здивувався. І я коли говорив з Подивимося, нею із подивимося, я командою, то побачу. вони мені підтвердили, що також не буде крінжа. Типу, буде просто гарний номер, такий більше креативний. І мені здається, вони більше підуть на такі вайби Швеції. Типу, що це буде дуже стильно, гра світла. Клас. Тому подивимося. Тому я думаю, що Пісня, це таке насправді, нагладок не буде. Пісня хороша. Да, Там мені також слухати, подобається. вона Але там от непогано. просто я дивлюся на людей, які в цьому півфіналі, і я не бачу, знаєте, прям таких країн-сусідів, які могли просто б голосувати за Польщу. І тому я Естонія, свою Литва, Молдова. Естонія не входить в топ країн, які голосують за Польщу. Польща Да. представляє топ, які країни, які голосують, і там саме от немає балканських країн. За Польщу чомусь, наприклад, добре голосує Сан-Маріно. Окей, воно тут є, але це одна з країн, яка входить в їх топ-5. Там вроді би є Україна, яка віддає прям бали. Да, і там ще, але якби от я дуже люблю Польщу, щоб ніхто нічого не казав. Якби я також люблю Польщу, і в моєму особистому топі першого півфіналу вона є в топ-10. Я її Але допускаю. слухай, тут просто хороша пісня насправді. Якщо вони зроблять і хороший стейджинг на цій основі, плюс у неї непоганий, досить сильний вокал, то тут може і не треба, знаєш, по сусідам, по сусідкам розбирати будуть ці голоси. Тимофій дуже гарно підкреслив. Пам'ятаєте, що Польща по журі лише один раз проходить до фіналу 2004-го. Отож, то так. Я також, от журі також, як нас, от зараз, не люблять чомусь Польщу, так як Україну. Також, ну, не прям так, як Україну, бо Україна все одно якісь там бали отримує, але Польща реально щось від журі взагалі майже ніколи не отримує хороших балів. Ну, Україна один раз через журі пройшла з Гайтани. Да, але зараз я хочу... Балади, ну, в Польщі все ж більш баладна пісня. Ну, Так, прям так. жіноча, навіть чоловічу, ну там у Ізраїля ну ладно, ну, жіночої баладної пісні не так багато, і це закриває цю нішу людей, які там це Я люблять. просто переживаю, що після Польщі йде лавіна, і я розумію, що це може не всім зайде, це музика не для всіх, але от чомусь мені також здається, що вони її закриють. Бо того, що це такий метал, після якого люди будуть точно в шоці. Це як Литва минулого року, плюс-мінус. Тому я спочатку сказала, що їх свапнуть, а потім така, ну ти ж їх слухаєш. Тому да. Тут важко, важкий фінал. От тому просто лавіна точно фінал. Це так, я погоджуюсь. Це точно фінал, якби це музика настільки, яка відрізняється, і серби дуже по всій Європі підтримують їх. А сербів також в Європі дуже багато в різних країнах, і вони будуть точно голосувати. Тому якби ну я також впевнений, що лавіна пройде до фіналу. І я скажу, оце цей момент, коли знаєш така легенька, суперстар, і такі люди все одно є, які будуть за Сан-Маріно голосувати. Тоді буде така Аліція. Різножанрова, бо в неї багато жанрів пісні. Але приходить лавіна, ну, яка реально просто, мені щось кажеться, от, ну, перекриє. От прям перекриє Польщу. А мені тепер просто ми дивимося вже на 15-го, і я повертаюсь до першого, і я розумію, що в цілому, знаєш, ми вже трошки забули за Молдову, за Швецію. Але це не тільки здається просто, що тут, якби, ну, оці всі перші учасники, тобто до 4-го номеру, ну, це такий прохід, і якби, ну, це фаворити, я думаю, будуть і єврофанів, і простих людей. Тому якби тут вони реально собі не заважають. От я все одно я здивований, що їх поставили біля себе, якщо чесно. Але все одно мені тут якби тут, от більше друга частина мене, знаєш, так типа лякає. Лякає не в тому сенсі, що я там просто боюсь, а переживаю, наприклад, за деякі навіть саме, наприклад, Польщу, бо я її люблю, але я просто розумію, що, наприклад, я і лавіну люблю, але я просто розумію, що лавіна от перекриє її. От реально, ну от, просто знаючи, як я просто знаючи, як голосують люди, то і журі.
Да, а журі то це взагалі, це там вже ж просто нонсенс. А так як Тимофій також нам нагадав, що Польща один раз взагалі пройшла через журі, ну тобто ну, це шок. Так само, як Фінляндія і Монтенегро, Чорногорія. Так само, що Чорногорія теж трішки має переживати, бо тому що перед ними реальний фаворит, який може виграти взагалі Євробачення, начнемо з цього. Ну, якби... Але тоді все в них іде Естонія, звісно. Тому тут якби і погано, і не дуже. Ну, коротше. Добре, дорогі друзі. Переходимо до другого півфіналу, щоб також ми довго не сиділи. Другий півфінал. Дара, Болгарія, Марко. От, напевно, я їй. А, ні, Румунія. Коротше, Болгарія, Румунія, Монтенегро і Бельгія мені всі заходять, мені наче вони на одному вайбі. Ну, вони різні, очевидно, але в моєму сприйнятті це ніби одна профеміністична якась музика. Не знаю чому. Я не вслуховуюсь супер слова. Не розумію. Окей. Супер першою бути, особливо, коли друга Азербайджан. Це прекрасно. Це взагалі для неї це просто супер, реально. Бо того, що Дара, чесно вам скажу так, от для мене такий схожий кейс, це типа Дара і Антігоні. От вони пісні, вони так примірно по вайбу вони схожі, але, чесно кажучи, для мене просто як пісня, слухаючи в навушниках, Джала мені більше подобається. Закрию очі на оці всякі оце, що вона там зняла тікток, бо що я просто думаю, що вона просто тугенька. Просто про пісню говорю. Джала в мене краще, але наживо Болгарія. І оце для мене, знаєте, такий дисонанс. Коли ти слухаєш в навушниках, і Болгарія трішки ніби просідає для мене, бо що Кіпр, він більше музично для мене цікавіший. Знаєш, там от реально чути країну їхню, їхні вайби. А Болгарія, вона працювала з грецькими композиторами, та від Болгарії нічого нема. І нічого не чути, да? І тому, знаєш, типу, Кіпр, от він виграшний в навушниках, але наживо виграшна Болгарія. Ну, а у нас наживо. Хоча Кіпр з Болгарії він досить далеко, тому я думаю, якраз у второй частині вона так трошки дасть огоньку. І що кожен помітив, от реально, вона її не витягує. Хоча там і так немає вокальних якихось супермоментів, немає якихось мелізмів, або ще, але вона і так не витягує її. Тому, якби маючи в журі в півфіналі, чесно, от прям чесно, я б навіть не здивувався, якби вона якимось там випадком не пройде. Хоча вона пройде, звісно, звичайно, але я б не здивувався, якби, знаєте, упс, Факт. і вона не. Давай, Марго, не будемо сильно довго затримуватися. Якби Да. я навіть і не хочу. Тому якби про дітей. Нема про що говорити. Тут нема про що говорити. Але я гадаю, що з України краще за Азербайджан не голосувати. Румунія, Марго, давай. Ой, мені, знаєш, це якби The Aliens поїхало від України в цьому році, це ніби ця ж історія. Тому Румунія мені подобається. Напевно, так як я зможу голосувати в цьому полуфіналі, я, можливо, за них проголосую. Ну, і Люксембург непогано їх потім не розбавить. Вони можуть запам'ятатись, залишитись. Хоча, якщо чесно, Люксембург мені дуже подобається. Румунія загалом в прекрасному стані. От для них це такий случай. Просто подивіться, Азербайджан і Люксембург, вони настільки виділяться. Я цю пісню обожнюю. Я не скажу так, що я ні перед відбором румунським взагалі не слухав, а саме послухав день перед відбором, як я послухав оту Олександру Капітанецьку, і в мене були реально мурахи. Я сказав, що це точно виграє, поїде. Тому для мене Румунія цього року просто А нагадай, це у Румунії, типу, був скандал якийсь, що вона там за удушень? Текст, саме оце UK почали оцю фігню, скажімо так, що типу там текст. Реально, я була так здивована, ну вони ж не про педофілію, чи, боже збав. Якби кожен співає, кожен трактує пісню, скажімо так, по-своєму. Але так, для мене також Румунія це Q 100%, вона прекрасна, фантастична. Люксембург. Мені подобається. Окей. От ти знаєш, це як з Португалією. Це приємна, хороша музика, яку я можу слухати і думати про приємне.
З урахуванням того ж там тяжка Румунія, це непогано так згладжує. Знаєш, це тут якраз емоційні гойдалки в цьому полуфіналі непогані, тобто Болгарія, потім Азербайджан, потім Румунія, потім Люксембург. І якщо там з Болгарією і Азербайджаном це поганий такий зниз, то Румунія і Люксембург ніби створені, щоб стояти поруч. Так, я погоджуюсь. Але, якщо чесно, я думаю, що Люксембург не пройде. Оце буде в мене такий кейс 11-го місця. От реально таке 11-те, 12-те. Отаке. Мені здається, що вона так закінчить. У мене травма 11-го місця в полуфіналі з часів, коли Латвія не пройшла. Ставив лайк? О, ні. Да, це тому просто якби... мій ужас, я зараз Да. знову буду плакати. Тому якби для мене, я розумію, що Люксембург це таке 11-12 місце. Чехія. Я бажаю йому пройти, сподіваюся, він це зробить. Знову ж таки, з урахуванням Люксембурга, на якого багато не ставлять, і порівняно з минулорічною піснею, ця дуже кльова. Там, умовно, в цій першій п'ятірці Чехія і Румунія, напевно, найбільш прохідні дві країни, які можуть залетіти в фінал. І я дуже радий, Боже, дякую Богу, що вони, Чехія мається на увазі, вони в цьому році не хочуть робити супер таке шоу, тут, знаєте, вок, як було у Адоніса, оце таке щось непонятне. Вони ставлять на мінімалізм, вони ставлять просто на гарну, як я розумію, типу, гру світлем, бла-бла-бла. Тому для мене Чехія, от реально я б дуже хотів би, щоб вони прийшли. Знаєте, от він для мене дає такий легенький вайб Джона Тірса. От у нього оце прям душа лється. Він прям співає от реально душею. Просто є балади, які, балади, типу, ти слухаєш, тобі приємно, а тут прям от, не знаю, от воно прям лється від нього. От мені також воно подобається, і я дуже щиро бажаю Чехії пройти до фіналу. Я думаю, є шанси, да. Я також думаю, що є шанс, тому що от Люксембург в поганому зараз становищі, тому що після Румунії такої вогнища і щось там, йде така ще більш потужніша балада. Тому от так. Добре, Фран. Я сподіваюся, будеш коментувати Євробачення в прямому ефірі і залишиш цю, знаєш, фішку. Ага. Франція – це Франція. Ти просто зняв з язика. Все понятно. Це фінал, не знаю, чи є сенс про це розмовляти. Опера. У нас часи опери. Останні роки одна опера. Добре, Вірменія. Це Греція цього фіналу. Чи Грузія цього фіналу, чи і то, і то. Я думаю, що шанси у нього пройти є, тим паче там, такі не суперфанові пісні ідуть, і тут він всередині полуфіналу дасть такої перчинки зажжот. Я погоджую. Знаєш, спочатку, коли тільки вийшла пісня, я такий думаю, 50/50. От наче і подобається, наче і не подобається. Але дивлячись зараз просто на цей список, от реально, так як ти кажеш, от це буде така міні-Греція. От реально пройде. Я також думаю, що це пройде, залетить. Я, наприклад, і Парга в минулому році казав, та Вірменія не пройде, цей парк нікому не цікавий. Подивіться, дорогі друзі. Подивіться, і спокійно пройшов. Тому оцей, кейс, він буде подобний. Добре, Швейцарія, пані Марго. Ой, до речі, я не можу згадати її пісню. А це вже не дуже гарний знак для неї. Можливо, просто вона... чесно, взагалі не можу згадати, що вона співає. Я навіть не можу скоментувати. Окей. Але я пам'ятаю, що тобі наче сподобалась Швеція. Вона мені... Швейцарія, вона мені подобається. Але, я просто розумію, що це не її, не її місце в півфіналі. Ця пісня мені подобається, але тільки, для мого плейлиста. Я просто розумію, що це, на жаль, це не є Dark Horse, не є оцим темною конячкою. Там ще Арменія і Кіпр. Якби була Зої, наприклад, на її місці, от Зої могла б потягнути. А ця... вона така, що мені подобається? От вона мені просто нагадує такий легкий вайб Тейлор Свіфт, плюс Аврін Лавін. І от мені просто для себе воно приємно. Але просто, якщо... Я послухаю, бо я, Окей, так, спокійно. Знаєш, або я просто створила свій плейліст, коли ще не було
плейліста Євробачення. Можливо, просто вона не додалась, і тому я не можу її згадати. Бо Мгм. Тейлор Свіфт, Еврін Лавін я люблю. По ідеї, Ну. мені мало сподобатись. Тому знаєш, для мене от вона, типу, приємна, але дивись, вона між Вірменією і Джала. Яка б Да-да-да. Джала не була, ну, Це типу, все вони її закінчено, з'їдять. так. Про Вони її неї забули. з'їдять. Да, вони просто її з'їдять, так як це було з Польщею в 24-му, коли була Хорватія і Україна, і Польщу просто з'їли. Я просто, ну от реально, якби Польща була в іншому місці, вона б могла навіть з 10-го місця пройти. Але добре, це було раніше, це не важливо. Тому тут цей самий кейс, вони з'їдять її. Просто з двох сторін, ну, немає шансу. Добре, Джала, Сайпрес. Знову ж таки, знаєш, це дуже типово для Кіпра. В 2022-му була дуже схожа, але не пройшла, до речі. Мгм. Мені здається, прям дуже схожа на цю пісню була. Так, Прям вони мені просто подобається. Кіпр висилає, знаєш, кожного разу те саме. І Оці це танцювалки. це Але не мені цього року більше подобається тих, що знаєш, що у них просто саме аранжування мені етнічна така подобається. є, да. Тому як. Але дивися, чесно кажучи, після її виступу на припарті, ну мені не дуже сподобалося. Реально просто її Болгарія перекрила. І оце Болгарія і Кіпр будуть битися за оці бали найкращої танцюристки, знаєш, типу найкращого шоу жопотрясочки. І якщо вона заспіває, так як вона співала на Восло, ну типу журі точно не пропустять далеко, я думаю. Але подивимося, знаєш, вона може з 10-го залетіти, з 9-го, там, з якогось неможливо. Але Не люблять. Хоча, знову ж таки, дуже схожа пісня да. в 22-му році. І стейджинг був непоганий з цією ракушкою, але вона дуже погано заспівала і не пройшла. Там, боже, як її звати було, боже, забув. Я не На пам'ятаю. Ну там той, що було Джела, ну тут Джела, і там щось схоже було. Так. Боже, як її звати? Якась теж на Я А. не- Ну, коротше, неважливо, але я розумію, про кого ти говориш. Да. Да, і у неї насправді дуже красивий стейджинг був тоді в 22-му. Стейджинг так, але вокал, матері. Ужасно. Хто Це вниз, хто по просто- дрова, ну чесне слово. О. Тому, Да, якщо це Андрома. Да, тому от якщо щось Кіпр таке. також погано співає, не факт, що він пройде там порівняно Да. з Але іншими. зараз ми до цього дійдемо, Тимофій, почекай. Да, Андромахи, дякую. Бо я реально в мене щось сьогодні з іменами проблеми якісь. Добре, ну як ж це прийде? Космо, Австрія. Як тобі такий? Ти знаєш, це моя Греція. Мені теж дуже Окей. не подобалось на початку, а потім ну, прикольно. Мені подобається, знаєш, що вони знову не впихнули оперу, вони вирішили, раз ми в фіналі ми поекспериментуємо, ну це так виглядає. Тому Так. знову ж таки не знаю, чи варто обговорювати, бо це полуфінал, вони проходять. Да. Я тільки Але скажу у нас коротко, дивись, що у нас мені. тенденція. Ну, кажи. Греція, Австрія, Вірменія, United Kingdom, вони всі в такому одному лінії. Форматі, да. Да. Я тільки скажу за Австрію, те, що, наприклад, мені ця пісня початку не сподобалася, але чесно, зараз от мені подобається дуже приспів. Але куплети вони ще для мене якісь сируваті, якщо чесно. Наче трішки така маленька демка. Але Греція в них приспів, виграє. Да. Тут якби так. Добре, Латвія. Ой, така красива балада. Як добре, що Латвія з Україною, а не поруч. Да. Я також Іначе це переживав. було б дуже погано. А так, в пару людей дуже красива балада, вона дуже красива насправді. Тому я бажаю. Хто ще не бачив моє інтерв'ю з Мотіка в партії, подивіться. От Боже, саме яка з приємна. от вийшло найдушевніше таке інтерв'ю, прямо мене знаю, Так. і вона така приємна. Оце як ти кажеш, яка в неї балада приємна, така і людина вона приємна. Просто тобі навіть стоїш, вона як сонечко, знаєш. От така дуже приємна, яскрава, мила. І отут у мене, знаєш, така загвоздка. От вона стоїть між Данією і Космо, які взагалі просто всі три пісні, вони різні. Всі три пісні різні. Тач, Блін, це питання. і Денмарк мені дуже подобається, насправді. Коли у фаворитах була Фінляндія і Денмарк майже умовно на одному рівні, мені Денмарк подобався більше. Ну, мені зараз він подобається більше, і я не дуже розділяю фанатизм по Фінляндії. Не вірю в їхні перемоги. Розумію.
Окей. Але дивись, от за Латвію, от знаєш, отут журі ясно, журі її просто піднесуть до небес. Не А факт. Мені здається, Латвію теж не дуже журі там да? хвалить. Ну, Балтійські країни, мені здається, в журі теж там не в фаворі. Дуже рідко. Можливо, кроме лелеки і Акбари немає особливо. А, ну і ще Австралія. Немає вокалу сильного ні в кого. Ну, і Австралії все ж таки не балада, там така поп-поп. Да. А, бо ще Румунія, вибачайте, в неї також вокаліще, звісно, таке, що Господи допоможи. А, ну і Франція. Але Франція там якби не голосують. Тому якби для мене це реально топ-4 по журі має бути у Латвії. Ну, сподіваюсь, да, вона реально приємна, пісня А приємна. вже знаєш, як там Латвію хотілося б в фінал. А от те, що вона поруч з Денмарком, Данія, боже. Читаю на латиниці і кажу. З Данією це, можливо, трошки знизить її І глядацькі. я переживаю. Я переживаю, що мені реально ця пісня дуже подобається. Я люблю цю баладу. У мене кожного разу прям реально мурашки. Але як я побачив, що вона, звісно, перед Данією, думаю, блін, це, звісно, таке собі. Добре, Данія. Ну, Данія тут, я думаю, і у тебе, і в мене буде коротко. Це якби один головний Точно, претендент на фінал, перемогу цього півфіналу, тому якби, ну, йому нічого не загрожує. Ані Так. Австралія, яка після нього, ані Латвія, яка перед ним. Ну, я, до речі, да, я знаю, що Австралія посилає якусь суперзірку. Я не впевнена, що їм це допоможе, бо пісня дуже проста, Не допоможе. не про вокально, вона просто да, прохідна, нецікава, її там не хочеться там переслухувати, вслухуватись. Чесно, я з тобою погоджуюся. Якби для мене Австралія, знаєш, така, типу, ну, пісня, от не от це я простий приклад. В Чорногорі 1998, а мені сказали, в Чорногорії не була така пісня. Я кажу, боже, друзі, я просто приклад вам даю, що типу, пісня діє старовиною, а не те, що я конкретно приклад даю. От для мене, знаєш, Австралія це з років на 2010, якась там Мальта, типу, таке щось. До речі, вони в якийсь момент перестали старатись, тобі не здається? Ну, знаєш, коли типу тебе думають, а що нам може веселати, якщо чесно. Ну от да, у них був якийсь прям пік, вони дуже прикольні пісні посилали, різні, а тут ніби вони такі, ну, хтось поїде, хай буде вона. Ну, коротше, але оці, хто люди кажуть, та вона супервідома зірка, дорогі друзі, чесно, навіть я пісні, я про Дельту майже нічого не чув. Тому якби я не впевнений, що люди прям будуть сильно знати, хто така Дельта, годно, вау, ну, не знаю. Ми давай згадаємо всіх суперзірок, які виступали на Євробаченні. Вони ніколи не збирають голосів. Ніколи. Ну, забачайте про Австралію 3 рази. Мені подобається, що на якісь, ну, дивіться, у кожного свої думки це класно, якби це супер. Так ні, Австралія топ-10. Вона непогана, просто немає чогось унікального і цікавого. Сама пісня, вона хорошо співає, пісня нормальна, кліп цікавий, але просто вона, ну, є, клас, дякую. Ну так, це просто наша думка. Це такий для мене середняк. Ясно, що вона пройде, типу, ніхто навіть не спорить, бо що ми розуміємо, що ну деяким, можливо, така пісня подобається такий вайб. І журі, я думаю, точно їй добре балів дадуть. Ні разу не знав про Дельту. Я також, наприклад, не знав. Тому так, поїхали далі. Україна, Ukraine. Дякую, що ми не перед Денмарк, знаєш. Дивіться, да, це правда. Австралія, от ви мене вибачте, хто любить Австралію, але рідним і Eclipse, ну це просто не до порівняння. Лелека наша, окей, я знаю, Дельта також має класний вокал, але просто пісня рідним, ну вона набагато сильніша. Типу, і це не через те, що я з України, реально вона сильніша. Все, і цікавіше. Тому що, по-перше, тут є свої інструменти своєї країни. Тут є меседж, який не знаєте, от до пісні Eclipse можна просто придумати мільйон меседжів. От до речі, у мене є теорія, знаєш, як теорія змови. Мені здається, що Лелека спеціально на нацвідборі не витягнула повністю ноту, щоб на Євробаченні всі сиділи і думали, дивилися її виступ і думали, витягне вона чи не витягне. Ну,
Я думаю, звісно, що це було не так було, але нехай Це, цікава знаєш, теорія. як це з фольги шапочки, це така теорія. Да. Ну, друзі, лелека. Ну, про що ми говоримо? Це або Мистецтво. переможець цього півфіналу, або друге місце. Ну, і найкрайняк, хай буде даже третє. Ну, це 100% це топка цього півфіналу. Хто б там що не казав, оце не слухайте ці Огая різні, хто ставить на 20 місце. Ой, От просто слухайте, якщо ми будемо дивитись на Огайо Пул, Україна ніколи там не була Ніколи. навіть в топ-10. Ніколи. да. Тому, Тому вообще, якби, да. І дивіться, а тим паче, після нас UK. Ну, дорогі друзі, я все розумію, я якби Європейці. дякую UK, що вони пішли в ризик. Вони не висели просто якусь там таку баладку, попку. Тут реально щось інше, ніж те, що вони завжди висилали. Але воно не грає все одно. І типу після лелеки, а потім Албанія, яка також чорна конячка, дорогі друзі. Ну, типу, UK взагалі нам не завадить. І так само Дельта, не думаю, що нам прям якось аж сильно нам завадить, щоб бути високо і в журі, та навіть глядачів, але і так у нас є своя підтримка різних людей. Так, Да. UK. Марго, давай, коротко, бо це також фінал, у них ясно, тому... Да, знову ж таки, пісня із розряду Вірменії, Австрії, Греції і так далі. Дуже багато їх. В фіналі вони будуть дуже всі контролювати, бо наче всі мають пройти. Ну да, UK, Австралія точно проходить, Австрія точно проходить, Вірменія з вірогідністю великою проходить, Греція там проходить. І вони всі у себе будуть забирати бали. Тому Так. оця вся кагала, скоріш за все, там хтось доповзе до топ-10, скоріш за все, Греція. Може, Вірменія там десь теж покусає. А так вони будуть один у одного забирати голоси, і це буде десь там, вони будуть пригати туди-сюди, і на цьому ніхто із них не виграє і не виграється в якісь. Так, я думаю, що з цих точно ніхто не виграє. Тим паче, мені здається, що Вірменія як буде у фіналі, то це буде друга половина таблички. До топ-10, я думаю, навіть не дійде він. Греція так, можливо, в топ, ну, неможливо. Це буде топ-10, а Вірменія до топ-10 точно. Це далеко буде топ-10. Але добре, Албанія. Так, вони просто будуть забирати один у одного голоси. Ну, да. Албанія класно буде виділятись, вона в кінці, якщо там Чехія балада чоловіча, Албанія в кінці чоловіча балада, вона хорошо виділяється. Хоча мені тоді дуже жалко Мальту, яка там після йде. Знаєш, через смішно були двоє друзів, от вони зараз реально дуже сильно здружилися, Елі з Ейденом. Вони прям везде скрізь вони лазять, фотки роблять, вони подорожують разом, і їх поставили для себе. Можливо, пройдуть. Мені здається, ну там і та пісня красива, сильна, там хтось більш баладний, хтось менш, але все Чисто, одно. я б не сказав, що вони, наприклад, схожі. Це дві балади, але для мене це дві різні балади. Просто хочеться, щоб Бальта пройшла. Чесно, мені щось здається, що пройде. І то, і то. Бо це, знаєш, такий кейс першого півфіналу, коли біля себе оці фаворити. І тут так само і Еліс, я думаю, що вони пройдуть. Тим паче, що далі йде Норвегія, який би не був би він перформансом, знаєш, перформером, вибачаюсь. Просто дуже вторинно. Він дуже хороший. Пісня, ти знаєш, от я люблю Квін, і мені класно його дивитись. Але це ніби ти прийшов послухати кавер на Квін. Просто дуже все схоже. Для мене це Фредді Меркурі з Аліекспрес, вибачаюсь. Ну так, це, знаєш, не списуй, спиши тільки не один в один, а він в один в один. І це дуже смішно. Навіть оці рухи, типу, тримається за одне місце. Там, коротше. Кстати, на Nordic Eurovision Party я цього не зняв. Він навіть оці робив, знаєте, як це його правильно так назвати? Так, оце він і робив. Ні, ну це, знаєш, знову ж таки, він прикольно виглядає, але він навіть схожий. Конкурс двійників. Я з вами погоджуюсь. І це дуже погано, він ніби, знаєш, причому, можливо, це його дуже органічне, і він супер в цьому почувається, але просто він не переплюне Фредді Меркурі, який, звичайно.
Типу, Якби, це знаєш, легенда, яку ти не. так, звісно, ні. Якби знаєш, Норвегія, він на свій спосіб окей, але просто окей. Це не пройде ніколи. Якби, на мою думку, це просто флоп. Він немає місця для нього у фіналі. Тим паче, що перед ним є класна Мальта, і класний Еліс, який є взагалі для мене Dark Horse. Тому якби так, якось так, дорогі друзі. Обговорили, цікаво. А тепер давай, Марго, ми принесли до першого півфіналу. Коротко, назви мені твій топ-10, який пройде. Давай я назву свій топ-10, але я не впевнена, що всі пройдуть. Це тільки твоє бачення. Це твоє бачення. Я б Молдову ставила на перше місце. Можливо, через те, що в Тіктоці у мене дуже її багато. Мені знаєш, не кажи прям по місцях, просто тільки скажи, хто пройде. Так, ні, мені просто дуже подобається Молдова, я фанат. Молдова, Свіден, скоріш за все, дуже подобається Хорватія, Греція. Хотіла би бачити Португалію, але дуже сумніваюся, що пройде, але назову в топ своїх 10. Угу. Фінляндія точно пройде, хоча це не моя музика. Чорногорія. Ну, давай, якщо вибирати між Естонією і Чорногорією, вибираю Чорногорію. Ізраїль точно пройде, понятно. Ой, 2 місця, боже. От я тобі кажу, оце кейс Польщі, це 2 місця просто, 2. Давай так, ладно. Литванія для мене чересчур переморочена, дуже поважаю, це виглядає як мистецтво. Можливо, просто не моє, тому не включаю. Польщу включаю. Окей. Ну і Сербія. Хоча б Бельгію я теж хотіла бачити, але без неї. Супер. Дорогі друзі, ті, хто дивилися мій предикшн попереднього вчорашнього дня, я думаю, ви бачили, але тих, хто не бачив, заохочу подивитися, я там реально розповів, чому і як може бути, але назву ще раз також по переліку свій. Молдова, Швеція, Хорватія, Греція, Португалія, Фінляндія, Чорногорія, Ізраїль, Сербія і Литва. Це, я думаю, що ці пройдуть, але мій топ особистий по смакам, повторюю ще раз, так як я повторював в тому відео декілька разів, буде пізніше. В цьому відео prediction це тільки по аналізу різних джерел, скажімо так, і хто як пише, голосує. Кстати, додам до Польщі. Показували сьогодні відео, Марго, типу, хто в якому, порядок цих виступів. І коли показали Польщу, Марго, от я тобі клянусь, не знаю, можеш передивитися, якщо будуть коментарі, там всі писали NQ. Не знаю, мені не віриться, бо пісня порівняно там з останніми роками, може не 1-2 роки, а прямо з останніми там 10 років. Це одна з кращих пісень польських. Особистому вона також буде у футболі, але я просто переживаю, знаєш, саме просто думаючи і аналізуючи, от як просто голосують за Польщу, ще тим паче, що є журі, яке не любить Польщу, а ще перед цим є Лавіна. Коротше, дуже багато факторів, які мені дають такий шанс, що вона буде 11-та якась така, знаєш, типу, що вона буде дуже близько. 11-ю саме ужасно буде. Да. І добре. І другий півфінал. Марго, давай. Болгарія, Румунія, Чехія, Вірменія, Латвія, Данія, Україна, Албанія, Мальта. І давай туди закинемо Люксембург, бо мені так хочеться. Окей, ні, прекрасно. Дорогі друзі, я вам скажу так. Я не буду казати свій топ, тому що я ще буду робити відео просто. Тому я хотів би це залишити в секреті, і просто так буде випуск по другому фіналі Prediction, тому вже тоді подивитися. Тому поки що... Хто пройде, на твою думку, з цих? Я скажу в своєму відео, тому що зараз не хочу, щоб всі будуть вже, знаєш, просто розуміти, що я скажу в Prediction. Тому, скажу так, делектуйтеся топом Марго, а мій ви побачите вже через декілька днів, я там також все розповім. Добре, дорогі друзі, ми обговорили з Марго всі 2 півфінали в годинку. Давайте так, якщо у вас є якісь питання останні, декілька, ви задавайте, тому що Марго у нас також жінка бізнес-вумен. Також не хочу затримувати час її взагалі, і також і ваші. Тому давайте так, останні питання, якщо вони у вас є.
І будемо завершувати. Я думаю, годинка вистачить на це, тому що якби загалом ми так з вами багато говоримо в телеграм-каналі. Дорогі друзі, підписуйтесь, якщо не підписаний. Також на YouTube і інші. Також можете підписуватися на Марго. Вона дуже гарні робить і креативні. І нікому не показую. Так, але можете підписати на її інстаграм, попросите, вона покаже. Я нагадаю, що Марго колись була в Огаї, яка займалася саме креативними речами, тому все, що було раніше, принаймні, я не говорю про зараз Огая, то всім займалася Марго. О, у нас мами питаннячко. Як вам в цілому рівень року по пісням? Марго, Клас. давай. Клас, мені дуже подобається. Мій, звісно, топ-рік – це 16-й. Обожнюю всі пісні, крім Естонії. Ну, просто я її перелистую, не знаю, ну, взагалі, порівняно з усіма, не знаю, там скільки, 38 був. Ну, коротше, не суть. Порівняно з 25-м роком, 26-й дуже сильний, 25-й хотілося дуже свайпнуть, хіба Португалію залишить. Коротше, 26-й класний, повертає віру в Євробачення. Я з тобою погоджуюсь, 25-й рік просто не стоїть біля 26-го. Цьогорічне Євробачення реально класне. От мені подобаються м'ясисті пісні, буде реально. От так як ти кажеш, для тебе Фінляндія тобі не подобається, для тебе, наприклад, краще Данія, і мені от саме подобається цей вайб, коли немає, знаєш, такого прям супер 100% прям переможця. Я розумію, що Фінляндія має зараз найбільші шанси перемогти, але я не свайпую нікого, бо ж на Євробаченні все може бути. Тим паче, що Пете співає не дуже. Якщо він заспіває погано, то журі можуть Фінляндію посадити просто, скажімо так. Але, і ти мені подобається, що немає такої Лорі, от яка просто, от ти просто дивишся, 100%, якби, знаєш, або там Дункан, Дункан, ясно, Джамал, Джамала більш ніхто. Других людей я не знаю, в 16-му році, хто міг там. Ні, насправді, з Джамалою після полуфіналу було все очевидно. Да. Тому я можу розуміти, про що ми говоримо, що, типу, цього року реально класний рік. Пісні на різноманітні. Від металу до просто якихось балад. Від міксу жанрів в піснях до поп. Від денсу до лірики. Від якоїсь опери до... От мені це не подобається. Знаєте, от причому є хідні конкуренти в баладі, знаєш, ну, може одна пісня вибивається і там пролистуєш, але загально балади там всі на одному рівні. Маємо далі питання. Які ваші враження від порядку виступів в цілому, Марго? Та, норм. Ну, типу, як це можна коментувати, коли ми не бачимо номери? Це важко. Так випала карта, так судьба, доля розставила. Як на мене, як я можу прокоментувати, я тільки в шоці, що вони поставили реально фаворитів біля себе. Я чомусь думав, що їх розкидають. Оце єдине, що мене... Розумієш, вони ж знають, який стейджинг. Ні, звичайно, якби, да, я нічого не говорю. Але як глядач, простий глядач, типу, якщо прям, не прям так гублюватися в те, що, да, це Марго правильно підкреслила, що вони знають, які стейджинги, у когось, можливо, декорації величезні, і тому так треба було поставити, бо їх, наприклад, важко вивести, не співають. Тому, якби, тут я погоджуюсь з Марго, тут на Євробаченні кожна частинка грає роль, куди тебе поставлять. Тому, якби, тут я погоджуюсь з Марго. Але якби просто глядач, такий простий, який не думає, наприклад, про це, то я тільки просто здивований, що поставили от прям, знаєш, біля себе отаких фаворитів. І в першому, і в другому. От вони якось стоять біля себе дуже. Тому оце єдине, знаєте, що мене так здивувало. Це цікаво, знаєш, це ніби батл. Хто кого скажи. Да, тому це цікаво. Добре, ти писаєш, що ви пишете. Мені здається, найкраще буде, це класно, що вам подобається. У тій декаді мені найкраще подобається 26, у кожного свої думки, це супер. Цікаво, що одна Фінляндія стоїть окремо, отож, то знаєте? А так, що в першому, оце про це ми з Марго і говорили. Мені найкраще буде 16. Особливо мене звала Греція, любив пісню Маріни Саті, ну і Ферто минулого року вже. Ну, у мене Маріна Саті теж стоїть в плейлісті авто, і під неї круто їхати. Так, це правда. А ще я так додам, наприклад, наприклад, і робить кардіо, залітає Фелісія просто, я вам кажу. Саме Фелісія пісні в Швеції, Майсиці, от під неї так класно. Знаєш, це як є пісні, які масаж серця робить. Да. От мені прям під Фелісію класно бігати, не знаю, там, коротше, робити
нижні вправи. Добре, дорогі друзі, давайте, якщо у вас є останні, от реально вже останні питаннячка, і будемо відпускати Марго, і будемо загалом закінчувати. До Але речі, загалом ви собі- ми ж казали, що людям дамо секретне слово. О, що, от подивись, Марго, під Феліцію класно мити посуд. Дорогі друзі, якщо вам класно мити Треба посуд, спробувати. це прекрасно. Це прекрасно. Яке кодове слово? Давайте думаємо. Так, тобі Фінляндія там подобається найбільше, да? Ну, так, да, це всі знають, що це Який номер там у Фінляндії в полуфіналі? 7-й. 7-й? Напишіть слово «сім'я» з сімеркою, 7 і я. І тоді докидуйте свої варіанти до конкурсу Дена. І вигравайте, ну, типу, я і вибачаюсь, такий квиточок. Ну да. А ще, дорогі друзі, так скоро по секрету, що скоріше за все, у мене буде завтра може з'явитися ще один квиток, подивимося, тому може ще комусь просто безкоштовно віддам. Тому так. Добре, друзі, бачу, питань немає. Хочу подякувати Марго, що вона доєдналася, тому що у нас це не субота, не неділя, не п'ятниця. Знаєте, коли просто у тебе вихідний день, і ти можеш Ой, так відключитися. хорошо, якби вже п'ятниця була. Це точно, я з тобою погоджуюся. Тому так, дякую тобі, Марго, що доєдналася, що поговорила. Так як ви люди просили мене, щоб доєдналася, що попросив Марго прийти. Марго прийшла за вашими, знаєте, якби проханнями, бажаннями. Одягла парадну сорочку. О, парадна сорочка. Так, так. Тому так, дякуємо і вам, що ви сьогодні активні. Ну, до речі. Почекайте, то що ж є ще? Які ваші враження від того, що дуже пізно публікували список порядок виступів? Ну, правильно. Я знаю, ну це типу, які наші враження? Ну, якщо умовно, да, у них дедлайн присилання, то як буде виглядати стейджинг умовно вчора, то вони б не могли нам це видати вчора. Їм треба да. було ставити, подумати, скомпонувати. Так. Тому це просто, не знаю, це коли ти колись був івент-організатором, то це Да. процес будування великої системи Євробачення. Якщо б могли раніше, вони б показали. Дякуйте всім, і ми вам дякуємо. Да, я погоджуюсь з Марго, це правда. Добре, друзі, будемо закінчувати. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк цьому лайву, напишіть якийсь приємний коментар, особливо Марго, тому що в неї скоро буде приємне парті, називаємо його так. Тому напишіть просто хороший коментар. Тому що вже через тиждень буде Eurovision in Concert в Амстердамі, де у мене також є акредитація, тому чекайте інтерв'ю з іншими вже учасниками. Клас. Я буду робити і виступи лайв, які також буду виставляти. А Україна в Амстердамі ж є, так? Є лелека, тому і я поб'ю і на інтерв'ю, і на виступ, і на все. Кайф. Так. Добре, Це друзі. ексклюзивно. І хорошого вам вечора, спокійної ночі, щоб не було у вас тривог, це найголовніше. Тому слава Україні, Русні, Героям слава. тому так. І па-па.